Всім привіт! Мене звати Юлія. Слава Україні! Трішечки новин з Анталії. У Фейсбуці росіяни почали переписуватись по поводу того, що їх тут дуже багато, і вони реально багато грошей вклали у Туреччину, і написали: «Ой, а чому б нам не запросити сюди Путіна?» Знаєте, 24 години повністю всі люди, які писали коментар до цього заклику або поставили лайки, їх всіх було знайдено і депортовано. 24 години. Уявляєте, так? Як працює в Туреччині поліція? Уявіть, якби в Україні так працювали. Хтось записав, так, проти України щось. І 24 години люди депортовані. І не було б взагалі цієї війни. Розумієте? Ну, це такий нам, знаєте, урок. Сьогодні я також хочу поговорити про, для мене таким шоком було, є блогери, і маленькі, і такі, що мають по 500 тисяч підписників, і розповідають про космічний лохотрон. Я як почула, я думаю, може це з психлікарні випустили людей, і ну такого не може бути. Але так воно є. І напишіть, будь ласка, у коментарях, хто це чув. Є люди, які не вірять в те, що наша Земля кругла, а вірять в те, що вона плоска. І знаєте, я вам так скажу, ми кожен маємо свої проблеми з головою, да? В кожного свої якісь заскоки. І якби це просто люди там казали, от вона плоска і все, ну і все, ну, будь ласка, нема питань. Думайте, вірте в те, що ви хочете, це ваше право. Але люди в таких відео, вони вважають, що всі останні люди, які багаті, так, вони керують цією, вони обдурюють всіх нас, вони хочуть нас усіх убити, ну, особливо тих, що вірять, що земля плоска. І тому їх треба всіх вбити. І всіх людей, які вірять в те, що земля кругла, їх всіх треба вбити, тому що вони хочуть їхньої смерті. Ну, це вже, знаєте, це вже трішечки не туди. Ну, якби, про що? Ну, тобто стільки років, так? Стільки фактів, є доказу того, що Земля кругла. А вони розповідають про те, що космонавти, це вони просто так, знаєте, ніби відлітають. Потім іде просто графіка, мультфільми, а вони самі сидять десь там в бункері, знаєте, 185 днів, і щось там знімають собі. І так всі країни світу, розумієте? Тобто, от нема чим зайнятися. Ну, це я чула, що ніби так для того, щоб відмивати гроші. Тобто, коли там Навальний чи інші, так багато хто розповідає. І так само в наших країнах розповідають, хто краде, да? Яка корупція йде в наших країнах, то це ні-ні-ні, це ми не трогаємо там. Путіна ми не трогаємо, ну, звичайно, це ж куди там. А от давайте тронемо тих, хто космос будує. Ну, тобто, ну не знаю, може там і Путіна трогають, я просто вже в подробиці не вникала. Ну, і я думаю, кажу, нема проблем, якщо хтось хоче, що хоче, думає. Але люди, це починається з такої подачі йти, що треба всіх повбивати. Ну, тому що, ну як, треба доказати, що, ну коротше, навіть ця Софія Стужук, так, яка вона дуже популярна блогер в Україні. Чесно кажу вам, я, можливо, 3 дописи її бачила, все. Але теж наткнулася на це відео, що вона пропагує, що немає коронавіруса, і в неї через це чоловік помер. То розумієте, да? Чоловік помер, а коронавіруса не існує. А помер він від коронавіруса. Дівчинка, яка послухала її, і вона народжувала вдома і загинула, так, теж через неї. Тобто вже стільки у цієї людини на руках смертей, і вона продовжує це робити, тому що вона підписана на ряд блогерів, які займаються конспірологією, які займаються гаданням, і ще чим тільки можна. І все одно всі слухаються. Тобто, люди милі, хто підписаний, будь ласка, відпишіть. Ви що? Навіщо ви свою голову забиваєте якоюсь фігньою? Є Бог. Є космос. Ви розумієте? Ну, тобто, я навіть ну, ніколи не думала, що можна в таке повірити. Ось всі таро, це взагалі окрема тема. Я тако деколи, якщо десь потрапляю, що починають розповідати, все, мене, я думаю, це ж комедійне шоу.
Це ж комедія безкоштовна, ви розумієте? Не треба нічого придумувати, просто сядь і послухай Таро і просто насмієшся. Ну, про що? Ну, такі люди, вони шарлатани, як ви не розумієте? По зіркам є дуже-дуже мало людей, спеціалістів на всій планеті, які можуть щось сказати. Люди, які бачать реально, їм дано це, вони світлі, вони чисті, вони святі, вони вам не скажуть нічого, тому що це заборонено, розумієте? Те, що у вас буде у майбутньому, навіть якщо вони це бачать, їм заборонено це казати. Тому що від вас залежить ваше життя. Ви не можете покладатися на людей, які вам просто зараз розповіли щось, деякі факти з минулого, тому що сатана, він все може розповісти. Повірте, сатана їм розкаже, що у вас було, що ви почали довіряти їм. Він покаже, якщо ви зрозуміли, наше життя – це дуже багато доріжок, дуже багато, мільйон. І від того, на яку доріжку ми йдемо, йде далі ще багато доріжок. Але вони знаходять ті доріжки, які ведуть вас в ад, розумієте? Якщо навіть ви думаєте, ні-ні, це саме краще для мене, і при тому, що і вона так сказала, і ви йдете, вас потихеньку будете йти в ад. І плюс, коли ви йдете до гадалки, до відьми, ну, у вас забирається частинка вашої душі, ви її продаєте. Ви не розумієте, це навіть коли дітей несуть до гадалку, там щось там на яєчках то викрутити, та? Я забула, як воно правильно називається. Це теж в дитини забирається частинка її душі, не робіть цього ніколи. Занесіть до церкви, хай батюшка помолиться, виходіть до церкви на причастя, моліться. Святі поможуть, Бог поможе. Довіряти якимсь бабкам. Я недавно, мені подобається той блогер, я не буду казати, хто це, запросив до себе також чорну відьму. І не тільки він, там ще канал я бачила. І я таку думаю, люди милі, що робиться? Що робиться? Куди ми катимось? Ми питаємо у відьму, що буде. Ну, тобто вона сидить, вона просто каже те, що в принципі всі знають. Де треба бути якоюсь гадалкою, чи якимсь ну, святим, чи кимось. Вона говорить те, що говорять всі Гончаренко, Подоляк та всі, розумієте, на каналі. Нічого нового. Ну, а всі сидять з відкритими ротами і це ще пропагують. Ви розумієте, що саме гірше, що це йде пропаганда оцих нечистих сил. Ні, щоб запросити батюшок на ефір. Щоб помолитися, щоб більше казати, люди милі, давайте будемо заходити до церкви, будемо дякувати Богові за те, що Україна відбивається і наступає, і вороги відходять, і всі країни нам допомагають. Давайте за це молитися. Замість цього, в нас якийсь космос, розумієте, все, нічого не треба, в нас якийсь космос, оце, або бабки-гадалки. І вона каже, ну, на початку війни всі приходили питати, коли буде закінчення війни. До бабки-гадалки, серйозно? Ще що? Ну, я не знаю. Бог нам і так допомагає. Я ще раз повторюю. Ми мали бути готовими такими, як Ізраїль. Нам давали дуже багато років, дуже багато коштів. Мільярди доларів, які нас розікрали. Розікрали. І ми голі босі, просто волосі. Перед війною. Здравствуйте, я ваша тьотя. Президент, який не підготував нічого. Не ображайтеся, він зараз молодець, він зараз говорить всюди. Ну, він не втік, всі ж кричать, він не втік, слава Богу. Але розумієте, я не кажу, що тільки він. Перед ним ще всі президенти нам завжди Америка давала кожен рік гроші. І кожен рік вони кудись уходили, та-та-там-та. Кому на дачі, кому ще кудись, кому на літаки, кому на день народження. Ну, коротше. Розумієте? А були би як Ізраїль. І ніхто б навіть не пікнув в нашу сторону йти. Навіть не спробував, розумієте? Це дуже треба дякувати Богові, що нам зараз ці всі країни допомагають. Вони забирають у своїх людей, податки у них стають більші. Люди, якщо вони могли повести своїх діток в приватні школи, вони ведуть в державні школи, тому що їм не вистачає, тому що вони донатять в Україну. А ми замість того, щоб дякувати, ми йдемо до бабок. Ми йдемо таро розкладати. Ми, ну, не знаю, за космос то там деякі, я надіюсь.
Тому що якщо дуже багато таких, що то я взагалі не хочу таке думати навіть. Ну такі є. Такі є люди милі. І там, що Білл Гейтс, оце він поганий. Людина стільки добра зробила. Далі Ілон Маск, я вже мовчу. Розумієте, людина просто запитала і на нього почали гнати. Да? А він, ви зрозумієте, він хотів відмовитись. Він хотів відмовитись від того, що він допомагав Україні з супутниками, все. Каже, на що воно мені? На мене стільки хейту пішло, я просто спитав. На мене стільки хейту пішло. Але він ні, він залишився. Знаєте чому? Тому що в нього є совість. І він розуміє, що є багато людей, які не думаючи починають на когось гнати, а є багато людей, які моляться Богові. І він, в нього розмова з Богом іде. Розумієте, він розуміє, що він має допомогти, все. Йому по барабану, що ви там погнали, що ви там написали, як ви там зненавиділи. Так само Чичваркін, недавно, я просто в ауті. Дурнєєв, чи як його там правильно фамілія, постав його, це, о Боже, яке кончене. Серйозно? Чичваркіна? Який 6 мільярдів паундів перечислив Україні, і кожен місяць він збирає донати і свої вкладає гроші і передає нашим військовим ліки і все, що тільки можна, для спасіння наших солдат. Постійно. Його поставити в... Боже, а ти взагалі сам скільки передав грошей? Ну от це не гарне, не коректне питання, та скільки хто може, стільки передає. Ну просто трішечки, ну якби я не знаю, ну треба включати, тут якісь клепки мають бути. Щось там має бути. Люди милі, ви розумієте, що колись терпець закінчиться. Я знаю, зараз кажу, ой, ну і не треба нам допомагати. Ну ви розумієте, ми дограємось. Бог скаже, не треба, то й не будемо. Якщо в нас зараз всі країни перестануть давати нам зброю, то Росія нас просто кількістю задавить. Не тим, що вони там сильніші, не тим, що в них там краща зброя. Ні, просто кількістю, тому що їх 140 мільйонів. Да? На мінуточку, карта, да? Ми подивимося на карту Росії, яка є Україна, яка. Да? Ми вистоїмо лише тому, що нам допомагають. І, будь ласка, давайте молитися за тих людей, за ті країни, які нам допомагають, а не ходити до бабок. І не кричати, що космоса немає і земля плоска. І давайте будемо ворожити. І ненавидіти. І це наша сила в цьому. Що це пісня, що це, ой, той враже скаже, серйозно. Не, щоб подякувати, то ми, давайте будемо ненавидіти, то ми в самі сильні. Без матів, Юля, дуже хотіла зматюкнутися, але не будемо. Тобто, будь ласка, дивіться, що люди роблять. Не те, що вони навіть говорять, не те, що вони запитують. Деколи ми не доросли до їхнього рівня, щоб зрозуміти. Та? Чому Дурнєв сказав, що Чичваркін там кончений, да? Тому що він сказав, що ну, не буде повстання, такого як було. Буде повстання просто на вбивство вже. І це зовсім інші країни, це зовсім інший устрій, не такий, як в Україні. І це вже, Боже, кончено. А те, що Чичваркін зробив для України, не можна було подивитися, ні? І якщо так дивитися, о Боже, кончене, за скільки місяців? 8 вже, так? Ну, максимум 200 людей. Там взагалі-то 100, ну, з натяжкою, давайте натягнемо. І максимум 200 людей, які в нього курірують в відео. Все! Тобто зі 140 мільйонів людей, росіян, ти знайшов лише 200, і ти крутиш тих самих. А що далі? А що, інших все нормально? Ну... Ще раз пояснюю, якщо ми будемо кричати, що українці самі хороші, самі молодці, самі, звичайно, я українка, і я хочу, щоб наша держава, наша нація була самі сильні, але ми будемо лише тоді самі сильні, коли ми будемо мудрі. Мудрі. Це критично ставитись до своєї поведінки. Ми винні в тому, що настала війна, тому що розікрали все. Були б всі військові, все ПВО, ніхто б навіть не сунувся. І ми зараз ведемо себе невдячними свинями. Тому що ми замість того, щоб дякувати, не кажу за всіх, люди милі, не кажу за всіх. Я знаю багато людей, які моляться, але є багато людей, які просто ненавидять. І ми не пробачимо, а про те, щоб переключитися і дякувати. Не було такого. В голові не проходила така думка. А я думаю, що треба на це спиратися.
Тому що тільки це, лише це допоможе. За невдячність Бог наказує. А за вдячність Він допомагає. А без Бога нічого не буде. Люди милі, нічого. Тому давайте виносити урок. Все, що допустив Бог, це все урок для нас. Якщо ми надінемо корони гордині і будемо вважати, що всі винні, а ми ні, ну то ми, може, ми виграємо цю війну. Ми виграємо цю війну. Ну, всі знають, і ми знаємо, що ми виграємо. Але в результаті на що? Що потім буде з нашими людьми? Правильно зробити висновок з цього уроку. Щоб, крім того, це 100%, що ми маємо знати українську мову, українські звичаї. Ми маємо цінувати те, що в нас є, розмовляти українською мовою. Але в той же час ми повинні розуміти, що якщо буде продовжуватись корупція, то нічого не зміниться. В ЄС нас не візьмуть. Нам не будуть відкриті двері, куди ми хочемо. І тоді ця війна буде даремною. Ми не зробимо самого головного висновка з цього уроку. Це все буде даремно. Тому ще раз, я бажаю, щоб так, як кожен вечір ми читаємо молитву, кожен ранок, Отче наш, і прости нам гріхи наші, як ми прощаємо довжникам нашим. Тому що якщо ми не прощаємо, нам Бог не простить. А ми теж грішні. Давайте не будемо святість оце ніби малювати собі. Так? Є люди, які реально допомагають, які святі. І вони ніколи не скажуть, що вони настільки добрі і настільки багато зробили. Вони завжди думають, що вони мало зробили. Завжди. А ті, що думають, що все зробили, така звіта, все зробила я. Повірте, там ще вам дуже довго треба молитися, щоб заслужити, ну, хоча б до них дорости. Звичайно, я бажаю всім якнайшвидшої перемоги України, всім волонтерам, солдатам, генералам, всім нашим я бажаю сили, спасіння душі, мудрості, всім жінкам такого, знаєте, божественної такої сили, такої доброти, такої любові, якою ви можете наповнити наших чоловіків, наших солдат, для того, щоб в них виросли такі крила і вони стали ще мужнішими. Ненависть їм не допоможе. А ваша усмішка, ваша доброта, ваша любов з ваших очей, оце буде їм допомога. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! І смерть ворогам! Україна понад усе! Ми переможемо!